Куріпочки течуть, хлопці плескають. Виїхали. Чотири суки лежать на кроваті, три для мене і одна для діді Ваді. На сьогодні буде паті, я пристрою згодом взяді. Вони давно вже накурені, п'яні і цицькасті. Я кажу їм привіт, а вони мені здрасті, здрасті. Я ваші власті. Можливо, трьох недостатньо буде для ночі нічого. Дядя Ваня подружить. Холера його знає, може він і не хоче. Хочуть. Та ні, не хочуть. Я охоче беруся за першу копіту. Дядя Ваня сидить, цідує в тамбіту. Він сьогодні діджей, сексипаті піду. На тьолках олія. Будеш кварчати хіп-хоп, повинен качати. А гума цьонька, тихіше, не треба кричати. Хіп-хоп, повинен качати. Алло, Вася, то куди ти там кажеш стромляти? Хіп-хоп, повинен качати. Якщо вже слухаєш цей трек, то не смій виключати. Хіп-хоп, повинен качати. Я народився в центрі чорних кварталів нафти. Ніхто із нас не знав, що відбудеться завтра. Самого дитинства мене оточило лаве. І тоді я поняв, гроші то не головне. А головне то що? Головне то почуття. Я ходив по клубах, пошуку проводив життя. І після сотої тьолки почувствував женя. Я думав, що знайшов кохання, досяг просвітлення. А потім почало боліти, звернувся у МОЗ. Лікар сказав, то не любов, то хламідіоз. І тепер мене будуть лікувати. Хіп-хоп повинен качати. Репера, не забувай капюшон одягати. Хіп-хоп повинен качати. Важливо, варто повторяти, щоб запам'ятати. Хіп-хоп повинен качати. Якщо дослухав до кінця, давай спочатку включати. Хіп-хоп повинен качати. Йоу.